Першої години 23-го року в Києві вже пролунало кілька вибухів. По всій країні тривала повітряна тривога. Під час ворожої атаки у новорічну ніч сили протиповітряної оборони, як ми вже зазначили, збили над Києвом 32 повітряні цілі. Про це пише Київська міська військова адміністрація. Також повідомляється, що у Дніпровському районі зафіксовані уламки ракети на проїжджій частині. Пізніше начальник поліції Київщини Андрій Нєботов повідомив, що уламки шахеда були частиною так званого привітання із Новим роком від так званого братського народу. У той час унаслідок ворожих обстрілів у новорічну ніч Херсон та навколишні населені пункти залишилися без електроенергії. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. Він зазначив, що рашисти поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Без електропостачання – центр міста, мікрорайон ХБК, Білозерка, Комишани та інші села. Очільник ОВА зазначив, що найближчим часом енергетики приступлять до ремонтних робіт. І посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк прокоментувала ракетний обстріл українських міст Росією напередодні Нового року. Далі процитую. Вже втретє цього святкового тижня Росія здійснила невибіркові обстріли українців, завдаючи ударів по будинках, готелях та інших цивільних об'єктах. Ці атаки особливо жахливі цієї пори року, лише посилюють рішучість як відважних українців, так і нашу, написала Брінк у Твіттер. І за попередніми даними, які навів головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, у суботу Росія випустила більше 20 крилатих ракет по Україні, а сили протиповітряної оборони щонайменше 12 із них, інформація поки що уточнюється. У той час Європейський Союз рішуче налаштований і надалі підтримувати Україну, зокрема наступного року, тобто вже цього. Про це написав високий представник Європейського Союзу із зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель. Далі процитую. У 2022 році Росія вирішила повністю відмовитися від зобов'язань щодо базових прав людини та атакувати Україну і глобальну безпеку. Наприкінці року Путін знову намагається занурити українців у темряву підлими нападами. Ми рішуче налаштовані і надалі підтримувати Україну, зокрема й у 2023 році, сказав посадовець. І колишній прем'єр-міністр Британії та друг України Борис Джонсон запевняє, що наша держава обов'язково переможе Росію у 23-му році та Путін програє цю війну. Я переконаний, як ніколи, що Владимир Путін програє війну в Україні, а українці нарешті досягнуть своєї мети та стануть справді вільною, суверенною та незалежною країною. Ну і поки українці, незважаючи на обстріли, зустрічали Новий рік, у Росії все було як завжди. Затримання людей, обмеження пересування вулицею, патрулі в центрі Москви. А все через те, що у центрі столиці Російської Федерації люди вийшли на імпровізований мітинг. Поліція провела затримання як його учасників, так і випадкових перехожих. Повідомлялося про затримання мігрантів. Відомо, що правоохоронці застосували до людей силу, а до одного з мітингувальників – задушливий прийом. Також мережею розповсюджувалася інформація про вибух в Омську в районі залізничного полотна, але деталей поки що немає. Окрім цього, відомо, що на Ростовській АЕС раптом спалахнув трансформатор. Втрати російських окупантів з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну сягнули вже близько 106 720 осіб, 31 танк було знищено та сотні одиниць військової техніки. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. І за минулу добу ліквідовано 760 російських загарбників, 2 танки, 9 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 46 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 крилатих ракет, 13 автомобільної техніки та автоцистерн та 1 одиницю спецтехніки. І певна річ, за це ми надзвичайно вдячні нашим захисникам, які навіть і в новорічну ніч, без вихідних, без святкових днів, вони зараз знаходяться на передовій та захищають українську незалежність, нашу територію та нашу державу. Величезна подяка нашим хлопцям та дівчатам, які зараз там на передовій боронять нашу державу. У той час